З Іринкою я зустрівся в Ковалі якось таким чудовим днем. Я побачив її, і я вирішив, що з цією дівчиною потрібно познайомитись, тому що вона якось мене трошки заінтригувала. В 2019 році, і це була наша перша зустріч, і дійсно вона буде незабутня ніколи. Вона так цікаво посміхалась, що найперше це мені сподобалась її посмішка. Вона була дуже щира і дуже така приваблива. Але з часом я придивлялась до нього, і я зрозуміла, що це та людина, без якої я жити не зможу. І сказав Господь Бог: не добре, щоб бути чоловіку самотнім. Створю йому поміч, подібну до нього. І дивлюсь, якась дівчина сидить їсть курку. Думаю, все, це мій клієнт. Кажу, в тебе є ще курка? Каже, звісно, все, давай, сідай. Ми тримаємо руки молитвою, і перемога буде. Сьогодні, Боже, ми прийшли в цей день просити благословення, Боже, на нашу сім'ю, на нашу життєву дорогу, Господи, благослови, Ісус. Я знаю, що Ти благословиш, що наше життя буде благословене і щасливе. Боже, поможи мені бути мудрою дружиною, поможи мені устрояти свій дім, Господь. І Ти благословив цей час перед весільний, Ти благословив нас і зберіг на всіх наших кроках, на всіх наших путях.
дорогоцінне. Ти є для мене найважливіша в цьому світі. Я тебе дуже сильно кохаю. Мій Віталік, я тобі обіцяю бути вірною все життя. Я тобі обіцяю любити тебе, піклуватись про тебе, бути для тебе слухняною, покірною дружиною.